Легковик «Інфініті», що вибухнув у самому середмісті Києва в день інавгурації президента, був з луганськими номерами. Однак за кермом машини сидів киянин. 50-річний чоловік вижив, хоч і зазнав чималих травм. Як відомо, потужний вибух у Києві пролунав в суботу близько 10-ї години ранку на вулиці Кутузова неподалік від бульвару Лесі Українки. В повітря злетів легковик «Інфініті». Бабахнуло так, кажуть свідки, що гуркіт почули за кілька кілометрів від епіцентру. Очевидці розповіли, машина рухалася у середній смузі. Після вибуху некерована проїхала ще метрів 40 і лише потім зупинилася. В салоні легковика був лише водій. Його у важкому стані забрали до лікарні. Рух вулицею перекрили, бо тут ще тривалий час працювали експерти. Чому машина злетіла у повітря, в міліції наразі не коментують. Єдине, що нам вдалося з'ясувати, вибухнуло щось під сидінням водія.